Нова киснева станція, встановлена в Охтирській лікарні, зможе генерувати кисню в середньому до 500 літрів на хвилину та забезпечити ним одночасно 100 пацієнтів. Таке обладнання, говорить медична директорка лікарні, необхідне для закладу. В прошлі роки і в ці роки, і в цих роках у нас продовжується епідемія ковіду, інфекційні захворювання, а також є багато пацієнтів, які потребують кисневої допомоги. Лікарня забезпечує повністю цих пацієнтів, і без цього ми ніяк. Кисневу станцію придбали за гроші державного бюджету. Супутні обладнання профінансували з бюджету області, а встановили коштом місцевого бюджету. Загальна вартість – 4,5 мільйони гривень. За словами Охтирського міського голови Павла Кузьменка, саме обладнання придбали минулого року. Попередньому довоєнному році, в 21-му році, коли одним із викликів, знову ж таки, для нашої громади, для лікарні, для лікарів було коронавірус COVID-19, було більше 100 чоловік, які лежали в нашому відділенні. В нас є киснева станція, яка генерує там 70 літрів на хвилину, а все інше доводилось забезпечувати кисневими балонами. Охтирська лікарня не припиняла роботу і під час активних бойових дій у березні. За словами Віти Хоруженко, нині кількість пацієнтів у них збільшилась. Так як у нас ідуть бойові дії, то багато і переселенців з інших міст. Це і Харків є, це і Херсон є, це і другі, Луганська область є, других міст також. Нині Охтирська лікарня є одним із 7 закладів області, визначених Міністерством охорони здоров'я як опорні. Катерина Гладенко, Андрій Міхеєв, Суспільне новини, Сумщина.